Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі будемо говорити про поїздку голови МЗС Угорщини Пітера С'ярто до Москви. Це вже четвертий, наскільки підрахували медіа, візит до країни-агресора з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. І, в принципі, як багато хто зазначає, мова буде йти, звісно ж, про енергетичне питання, енергетичні питання, тому що залежність від російського газу для Угорщини – це питання давнє і нікуди поки що від цього не подітися. Про це більш детально будемо говорити далі. Євген Магда, директор Інституту світової політики, вже з нами на зв'язку. Пане Євгене, вітаю вас. Вітаю вас, пані Євгенія. Слава Україні! Героям слава! Скажіть, будь ласка, ось ці чергові, насправді, візити С'ярто до Москви, контакти, продовження тих чи інших угод, зокрема газових, чи не є вони такою собі, насправді, легалізацією Путіна, так, в цивілізованому світі? Чи мала би бути якась реакція на ці візити? Чи всі зрозуміли, що вдіяти нічого не можна і просто закривають на це очі? Ну, по-перше, наскільки я розумію, заборонити вести зовнішню політику в суверенній державі, навіть члену Європейського Союзу і НАТО, ніхто не може. Це раз. Тобто, є певна узгодженість з одного боку. Ну, це ж добровільно всі там підтримують санкції чи ще щось. Але давайте ми трошки про хронологію. У 21-му році Угорщина, яка до того отримувала газ через українську газотранспортну систему, почала його отримувати через турецький потік. Власне, через територію Сербії він почав туди заходити, ми втратили там якісь гроші, які ми отримали за транзит. В 22-му році Угорщина і Словаччина отримали можливість не запроваджувати санкції на російську нафту, тому що вони аргументували, що вони не мають виходу до моря, мабуть, згадали про адмірала Горті, згадали в Угорщині. І от до кінця 23-го року це обмеження мало існувати. І очевидно, що С'ярто зараз поїхав для того, щоб відповідним чином домовлятися, відповідним чином говорити, що нам потрібна енергія. Тут енергоресурси. Тут насправді цікаве питання наступне. Чи мають вони право перепродавати російський газ, який вони отримують за контрактом з «Газпромом»? Тому що якщо вони можуть перепродавати, то це дуже цікава штука. Бо, відповідно, Угорщина отримує додаткове джерело надходжень до свого бюджету. І, власне, може завжди апелювати до Європейського Союзу, говорити йому, що ви там нам 7 мільярдів євро не додали через те, що ви називаєте проблемами з нашою демократією. А Росія нам дозволяє перепродаж власного газу. Вона нас підтримує. То чому ми маємо жертвувати інтересами наших громадян в умовах, коли є потреба в тому, щоб забезпечувати їх нормальний рівень життя? В принципі, є завданням будь-якої влади. Я нагадаю, що півтора роки тому шеф С'ярто, якого називають Віктор Орбан, і партія Фідес, яка їх об'єднує, прийшли до влади в Угорщині, отримавши конституційну більшість під простим, як правда, гаслом. Ми дозволимо стягувати Угорщину в російсько-українську війну. Ви ж пам'ятаєте, наприклад, про це? Я думаю, що так. Не знаю, як багато наших слухачів пам'ятають, але факт лишається фактом. І тому можна сказати, що уряд Орбана діє чітко, виконуючи наказ угорських виборців, працює з Російською Федерацією. Це дуже цікаво, що ви якраз підсвітили цей момент і хотіла вас уточнити. По суті, все одно пріоритетом для керівництва угорського залишаються гроші? Ну, так і для нашого керівництва пріоритетом залишаються гроші. А скажіть мені, особливість будь-якого демократичного політика
полягає в тому, що ну для нього не гроші в чистому вигляді, а гроші як ресурс залишаються пріоритетом. Тобто він має забезпечити належний рівень життя своїх громадян. Тому він буде відповідним чином діяти. І той, хто не виконує свої передвиборчі зобов'язання, він відповідно має, ну скажімо, малі шанси на переобрання. Я просто для балансу скажу, що є, наприклад, Кая Калас, угорська прем'єрка, яка на початку цього року виграла вибори під гаслом, що ми продовжимо підтримувати Україну. Просто щоб естонська, ми розуміли, що на увазі, так? Естонська, так, вибачте. Що ми маємо розуміти, що в цивілізованому світі люди говорять, в який спосіб вони будуть діяти, і потім, коли вони добиваються поставлених цілей, вони діють. Якщо вони не діють, то їм можуть на найближчих виборах видати відповідно червону картку. Угу. Ну, але ми маємо розуміти, що йдеться про те, що співпраця з країною-агресором – це те, від чого варто відмовлятися, тому що інакше він свою кровожерливість буде поширювати, так і не зупиниться. Ну, але це питання для нас точно очевидне, і для багатьох в Європейському Союзі, як на мене, вже теж, на щастя. А якщо продовжувати історію про російський газ, і як Росія насправді продовжує тримати на гачку Угорщину, я ще одне повідомлення хотіла би попросити вас прокоментувати, пане Євгене, тому що ось Болгарія, наприклад, країна, через яку проходить російський газ, вони вирішили запровадити податок на цей ресурс, ну і там йдеться про певну таку немаленьку суму. І документ спрямований на імплементацію санкцій Європейського Союзу проти Росії. Ось, і майже половина російського газу, по суті, надходить до Болгарії з Туреччини через турецький протік, про який ви згадували. І бачимо, що Угорщина дуже обурюється, тому що, очевидно, для них подорожчає газ. Ну, і я думаю, що Сіярто поїхав для того, щоб забезпечити ціну газу для себе сприятливо. Ну, я відкрию ще один, я не знаю, секрет, не секрет, але, скажімо так, наведу ще один факт, що країна Європи після початку широкомасштабного російського вторгнення краще жити пересічному мешканцю не стало. Взагалі, в усіх країнах. Ну, тобто, сповільнилися темпи економічного зростання. Почало зростати комірне, почали зростати відсотки по кредитах. Не росте швидко заробітна плата. Тобто приводів для незадоволення формально достатньо багато. І на це треба звертати увагу, і про це теж треба говорити. Ну так, і тут ми мусимо працювати зі свого боку. Тому що оці всі передвиборчі процеси, увага до того, чого хоче виборець, в багатьох країнах, на жаль, призводить до не дуже таких приємних наслідків. Ну, принаймні, на рівні риторики так точно, але сподіваюся, що на практиці цього буде не так багато. Пане Євгене, скажіть, будь ласка, чи можемо ми тоді зі свого боку знову порушувати питання посилення санкцій саме на енергетичний сектор Російської Федерації? Тому що загалом, якщо так широко поглянути, то можна зрозуміти, що і проблеми з дотриманням стелі, цінової стелі, перепрошую, на нафту не дотримуються, і загалом продовжує заробляти Росія саме на і нафтопродуктах, і на сирій нафті. І чи тут ми можемо щось зарадити, зважаючи на те, що це один із основних джерел, де вони отримують великі гроші? Для мене є показовим приклад Німеччини. Німеччина – найбільший імпортер російського газу до 24 лютого. Але протягом минулого року Німеччина відмовилася від російського газу повністю. Тобто це питання політичної волі. І коли є політична воля і є політична стабільність, готовність спиратися на те, що ми, тобто ті, хто ініціює відповідні рішення, він добивається відповідних речей, тоді це працює. Нам треба наполягати і треба віддати Україні належне, що Україна наполягає на санкціях проти Росатома, наприклад. Тому що це справжня імперія федерації чи імперія в імперії. Там багато грошей. Вони будують речі, які інфраструктурні об'єкти,
які не лише дорого коштують, але які дозволяють пролонговувати вплив Росії в відповідних країнах. Що ПАКШ в Угорщині, що АКОЮ в Туреччині, що Астравець в Білорусі, це все є і це все присутнє. Це на сьогоднішній момент існує, і на це треба достатньо чітко звертати увагу. Тому я думаю, що наше завдання до всього іншого пояснювати свою позицію. Але для того, щоб пояснювати позицію, ми маємо випрацювати і свої власні національні інтереси і показати їх максимально чітко. Я, розмірковуючи над тим, яка у нас на сьогоднішній момент складається ситуація відносина з нашими найближчими сусідами, а у нас якось так непрості відносини останнім часом, будемо відверті, я маю на увазі центральноєвропейськими країнами. Я б пропонував українському МЗС чи Офісу Президента, я не знаю, хто тут може більш краще це зробити, ініціювати зустріч або з Вишеградською четвіркою, або ще краще з Бухарецькою дев'яткою. Тобто з країнами, які краще за країни Західної Європи, розуміють українські проблеми, тому що вони вже пройшли шлях європейської євроатлантичної інтеграції, але перед тим, до 91-го року, вони були країнами народної демократії, а Республіки Балтії взагалі були республіками Радянського Союзу після того, як їх в 1940 році примусово приєднали. І в такий спосіб Україна могла б показати, що вона усвідомлює, що у наших сусідів теж є проблеми, що вона знає про це, і відповідні доповіді наших дипломатів і їхня позиція теж звучать. І ми б, як на мою думку, отримали просту достатньо конкурентну перевагу. Ми б простягнули руку для діалогу як воююча країна. Я говорю про відповідальність політиків абсолютно не випадково. Тому що якщо політик отримує таку пропозицію від воюючої країни, давайте обговоримо наші проблеми і спільно будемо шукати шляхи вирішення, як мені видається, то в такому разі йому буде складно відмовити на цю пропозицію. Ну, просто він не зможе пояснити це власним виборцям. Так, це така болісна історія, і свої інтереси завжди більш пріоритетні для наших партнерів, коли ми говоримо, звісно ж, про Польщу, про Угорщину і навіть про Словаччину. Вони всі разом так доволі дружно, насправді, складаються зараз в один рядок для мене. Хотіла ось ще запитати вас, все-таки говорячи про санкційну історію, про яку ми дедалі менше чуємо, і в медіа теж. Чому, от я, до речі, не до кінця розумію, хочу вас попросити пояснити, чому нам вдалося якраз все-таки пролобіювати цю історію санкціями щодо цін на нафту, але, наприклад, з газом взагалі тут у нас не склалося. Чи тут є певні там якісь законодавчі речі, які не дозволяють нам вимагати, аби всі ті, хто отримували свого часу в пріоритеті російський газ, наприклад, що вони мали би відмовитися? Я вам наведу приклад трохи інший. У нас в 2015 році було рішення уряду про будівництво інтерконектора між польською та українською газотранспортною системою. Це рішення досі не реалізовано. За цей час Польща встигла створити такий інтерконектор з Словаччиною, об'єднати свої газотранспортні системи. Ми цього не зробили. Яке ми маємо моральне право вимагати щось від наших сусідів і наших партнерів, які нам, в принципі, достатньо активно допомагають грошима, допомагають іншими речами, коли ми самі не реалізовуємо багато яких речей. Я не думаю, що нам пікають за те, що територію України все-таки транзитується невеликий обсяг газу чи певний обсяг нафти для Угорщини і Словаччини. Тому що, повірте, що якби цього не було, то обурених голосів було б набагато більше тим, що відбувається. Відповідно, це не тільки вправність наших дипломатів, це і зв'язок газотранспортних систем,
наскільки вони ефективні. Ну, наприклад, та сама Польща встигла побудувати за цей час Baltic Pipe і теж наглухо відмовитись від російської нафти і російського газу. Взагалі, просто. Це так, питання політичної волі і грошей. Але, повністю сказати, що от може Європейський Союз всім все заборонити, ну, це трошки, як на мене, не відповідає уявленням про те, якою є політика ЄС. Ну так, і якась співпраця в цьому випадку так складно формується. Ще повертаючись до теми, власне, санкцій щодо енергетичного сектору Російської Федерації, я бачила повідомлення від Штатів, так, зокрема, помічника міністра енергетичних ресурсів США, пана Паєта, він казав, що Америка і партнери з Великої Сімки, вони налаштовані рішуче, аби позбавити Росію будь-яких доходів від енергетики. І вони проговорюють, як на мене, надзвичайно важливі тези. Наприклад, процитую пана Паєта, для мене цілком зрозуміло, що Росія більше ніколи не буде розглядатися як надійний постачальник енергії. І сповнені рішучості, аби позбавити Росію майбутніх доходів, націлитись, зокрема, на інвестиції та проекти, які збільшують майбутні доходи РФ від енергетики. Ви могли б нам трошки розшифрувати, про що йде мова? Тому що, ну, звісно, напевно, згадуються проекти Росатому, але це таке надалеке майбутнє, мені видається, санкції. Це заборони на те, щоб продавати до Росії технології та обладнання, які дозволяють вести розвідку і видобуток газу за полярним колом. Відомо, що за полярним колом достатньо великі поклади нафти і газу, і глобальне потепління, воно відкриває тут не лише доступ до залишків мамонтів, але і до природнього газу та нафти. Але давайте при цьому не забувати, що у Сполучених Штатів є свій інтерес. Ну, причому достатньо очевидний. Вони є експортером газу і нафти, і вони зацікавлені в тому, щоб продавати свої енергоресурси, витісняючи Російську Федерацію з її, в принципі, традиційних ринків. Ну, ми ж розуміємо, що природа не терпить порожнечі. Угу. А Сполучені Штати, ну, у них там, в принципі, вони десь зацікавлені, можливо, останні ціни на нафту, тому що вона в свою чергу витягне за собою ціну газу. І в такий спосіб, ну, скажімо, більш рентабельним стає видобуток сланцевого газу, в якого у американців є достатньо прогресивні технології. Ну і взагалі поєднати приємне з корисним, дати Росії пару копняків і її витягнути з світового енергетичного ринку, це теж, ну, протистояння, воно носить глобальний характер, не локальний. Тобто, якби Росія мала першість в експорті шоколадних цукерок, то якийсь би там Хершіс чи Марс би теж намагався Росію витісняти з цього ринку. Ну, але вони тут діють цілком в наших інтересах, тому, ну, власне, витіснення Росії, тому я думаю, що це не так вже і погано станом на зараз. І наприкінець ще хочу вас запитати, пане Євгене, все-таки ми розуміємо, що потрохи санкції підточують, зокрема, монополіста свого часу «Газпром». Як би ви оцінили те, в якому стані саме ця компанія? Тому що тривалий час, ну, всі повідомлення про те, що вони там втрачають прибутки, тощо, вони все одно не сигналізували про певну катастрофічну ситуацію, але ось нещодавно були повідомлення про те, що у них там доволі рекордно падає видобуток, і можна побачити, що проблеми з виплатами зарплат на великих родовищах в Росії. Наскільки все-таки ми можемо вже за цей проміжок часу, відколи активно працюють санкції, так, можемо побачити, що, зокрема, «Газпром» все-таки вже почувається, м'яко кажучи, не дуже добре. Ну, «Газпром», я думаю, перестав бути улюбленим гаманцем Кремля, але сказати, що ця компанія вже повністю зазнала краху, я думаю, що буде все-таки зарано. Просто у неї серйозні проблеми зі збутом.
Тому що, ну, як я сказав, якщо вже Німеччина відмовилась від російського газу, то іншим, ну, теж обсяги набагато менші. Тому, відповідно, я думаю, що тут потрібні і, з одного боку, нові санкції, і, я думаю, персональні санкції проти менеджерів «Газпрому» для того, щоб вони почували себе менш спокійно. Наскільки може азійська частина світу рятувати тут Росію? Газ складно транспортувати в повітряних кульках. Тому є питання, є проблеми. Потрібна, ну, та сама, якщо ми говоримо про силу Сибіру, да, яку Росія дуже активно рекламувала, то тут цим є питання. Тому я думаю, що в принципі вони і так рятують, купуючи з дисконтом нафту російську. А от з газом, ну, тут потрібна необхідна інфраструктура, а Росія, ну, тоді ще Радянський Союз, десятиліттями рухались на захід, а не на схід. Угу. Ну, але просто були повідомлення, принаймні, десь у вересні місяці, що вони пробують так доставляти до Росії газ. Я так розумію, звісно ж, йдеться про скраплений природний газ. До Китаю, мабуть. Ну, просто обсяги доправлення скрапленого газу, вони не будуть релевантними в порівнянні з обсягами трубопровідного. Угу. Зрозуміло. Це, на жаль, тема, яку ми час від часу все одно будемо обговорювати, тому що ті суми, які називалися як прибуток для Російської Федерації, саме якщо ми говоримо про енергетичний сектор, вони просто надзвичайно величезні, і дуже би хотілося, щоб ці прибутки для країни-агресора зменшувалися з кожним днем. Ми зі свого боку будемо про це говорити і на дипломатичному так само полі, так би мовити, будуть працювати наші дипломати та політики. Пане Євгене, дякуємо вам дуже. Євген Магда, директор Інституту світової політики, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.